Карпати славляться цілющими водами. Сюди приїжджають звідусіль, аби відновити фізичне та емоційне здоров'я. На території Пилипецької територіальної громади знаходиться унікальне джерело – Каличинський квас – криниця з цілющою водою. Вона найбільш корисна тим людям, що страждають на хвороби шлунку та кишкового тракту. Його цінність полягає в тому, що його вода, яка в ньому міститься, є вуглексидною гідрокарбонатною. Відповідно, вона є дуже багата на мікроелементи, її мінералізація становить приблизно 2,5 грама на літр. А значить, що вона є дуже корисною для органів травлення. Власне, її спеціалізація так і називається. Вода використовується для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Вода користується популярністю як у місцевих жителів, так і в туристів. Сюди приїжджають з усієї області та України. Також це джерело належить до пам'яток нашої області. З 1984 року рішенням Закарпатського виконкому це джерело отримало статус гідрологічної пам'ятки природи. І в світі вище названого воно є досить популярне серед місцевих жителів. Проте люди не цінують те, що мають. Переходять, що набирають тут воду, залишають після себе пляшки, поліетиленові пакети та іншого роду сміття. Це, в свою чергу, впливає на зовнішній вигляд та шкодить екології. Пан Євген розповідає, що має на меті облагородити територію від сміття. В планах далі є така мета його більше облагородити. Але в даному випадку поки що ситуація така. Та в першу чергу людям потрібно дбати про такі надбання природи та не залишати по собі брудні сліди. Адже приємніше прийти туди, де чисто, а не продиратися до джерела через гори сміття.